продавати чи не продавати ключову нашу стратегічну власність. Оборонно-промислові підприємства, підприємства транспортні, трубопроводні, газопроводні, все, що у нас є. Маніпуляція. Юлія Тимошенко пропонує запитати людей на референдумі, чи варто приватизовувати стратегічні об'єкти державної власності. Бо, мовляв, зараз це відбувається без відома народу. Але це не так. Закон про приватизацію державного і комунального майна забороняє приватизовувати стратегічні об'єкти інфраструктури. Серед них – заводи, що виробляють зброю для Збройних сил України, нафту- і газотранспортні та розподільчі мережі, магістральні залізничні лінії та ще багато інших стратегічних об'єктів. Любая коммерческая компания, которая, ну, представитель, кто-то бизнесмен, который нашел где-то, где может, он может сам, как коммерческий игрок, закупить вакцины по любой цене, за двое суток, за 48 часов он получит все документы от МОЗа для того, чтобы начать это продавать в свободной продаже в своих клиниках там и так далее. Неправда. Обіцянки про вакцинацію у комерційних закладах зараз не мають сенсу. У всьому світі існує дефіцит вакцин від COVID-19. Тому виробники вакцин зараз не укладають контракти ані з українськими, ані з будь-якими іншими приватними клініками на поставки вакцин. Контракти на постачання вакцин укладаються лише з державами. Пріоритетом вакцинації зараз є не всі, у кого є гроші, а групи ризику. Це, зокрема, люди похилого віку та люди з хронічними хворобами, як от серцево-судинні захворювання, діабет чи астма. Коронавіруси відомі з 60-х років минулого сторіччя в Радянському Союзі, а ще були спалахи в Африці у 2015-2017 році. І теоретичні фірми попереджали про поїздки до даних країн, і вони про них говорили. Щодо вигаданості, а точніше надутості цього питання, саме так я висловлювався і уточнював уже десятки разів, я говорив, що надутість цього питання в світі є. Маніпуляція. Юрій Камельчук має на увазі, що коронавіруси давно відомі науці, а отже паніка навколо пандемії роздута. Але це не так. Коронавіруси – це ціла група вірусів. Їх виявили майже півсотні. І сім із них – людські. Однак вірус SARS-CoV-2 новий. І навіть після року пандемії ще не до кінця досліджений. З часом завдяки вакцинації поширення вірусу вдасться стримати. Однак допоки вакцинація лише розгортається, стримувати вірус допомагають карантин. Обмеження. Так можна уникнути перевантаження медичної системи або дати їй час впоратись із великою хвилею хворих. Для чого робиться локдаун, скажіть, будь ласка? А він робиться для того, щоб вакцинувати людей, мінімум 100 тисяч людей на день. У нас всього-навсього 200 тисяч вакцини завезли. Маніпуляція. В Україні справді одні з найгірших темпів вакцинації у порівнянні з, наприклад, країнами Європи. Але локдаун в Україні вводився не заради вакцинації. Мета карантину в першу чергу – стримати поширення вірусу та знизити приріст кількості хворих. Це дозволяє розвантажити медичну систему. Оскільки нових хворих завдяки карантину буде менше, вони зможуть отримати якісне лікування. Це очевидне зведення політичних рахунків. Ми бачили, коли це почалось, ми бачили, з чим це пов'язано. Якщо це стосується незалежних телеканалів, то ми бачили, що тоді показували. Показували тоді тарифні майдани, які відбувалися по всій країні. Те, що не вигідно було владі. Неправда. Так звані незалежні телеканали щоденно транслювали російську пропаганду, поширювали фейки та дезінформацію. Власників каналу звинувачують у фінансуванні діяльності так званої ЛНР та зв'язках із країною-агресором – Росією. Закриття каналів – не політична розправа, а впевнені кроки на шляху до системної протидії російській інформаційній війні.